Протягом минулого тижня до органів та підрозділів поліції Черкаської області надійшло понад 3400 звернень громадян. Понад 470 звернень містили ознаки кримінальних правопорушень та внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. 133 з них відносяться до категорії тяжких та особливо тяжких. По 162 кримінальним правопорушенням особам оголошено про підозру. Серед резонансних кримінальних правопорушень, які виявили працівники поліції на території Черкаської області, слід згадати викриття оперативниками групи осіб, які протягом тривалого часу здійснювали крадіжки дизельного палива з потягів в Смілянському та Черкаському районах. Викрадене пальне вони зберігали за місцем власного проживання, а також на території орендованого складського приміщення, де також організували підпільну заправну станцію. Під час ряду санкціонованих обшуків вилучено близько 6 тонн дизельного палива, шланги, насоси, заправний пістолет та автомобілі, якими користували зловмисники під час вчинення кримінальних правопорушень. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, відкрите за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка. Задокументували поліцейські два факти незаконних оборудок з підакцизними товарами. Так, протягом декількох днів на автодорозі Черкаси-Сміла було виявлено два автомобілі, в яких перевозили велику кількість спиртової суміші. Загалом вилучили понад 2 тонни спиртової продукції. Також вилучено автомобілі, на яких цю продукцію перевозили. За вказаними фактами відкрито ряд кримінальних проваджень за статтею 204 Кримінального кодексу України, тобто незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Встановили працівники поліції особу зловмисника, який вимагав грошові кошти у жителя міста Сміли за неперешкоджання роботи його станції технічного обслуговування автомобілів. Коли чоловік відмовився платити, на його СТО невідомі особи влаштували підпал автомобілів. Особі, яка вимагала кошти у потерпілого, оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України, тобто вимагання. Оперативники продовжують роботу по встановленню всіх осіб, причетних до вимагання коштів з підприємця та вчинення підпалу автомобілів на його станції техобслуговування. Затримали оперативники Уманщини чоловіка, який вночі влаштував підпал будинку своєї бабусі. Лише завдяки випадковості великої пожежі вдалося уникнути. Поліцейські за декілька годин встановили та затримали зловмисника. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне знищення або пошкодження майна. В сфері адміністративного законодавства працівники поліції Черкаської області за минулий тиждень виявили понад 1800 правопорушень. З них 90 адміністративних матеріалів складено на водіїв, які керували транспортними засобами в стані сп'яніння.